новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. 18 населених пунктів станом на 6 годину ранку було знеструмлено на Тернопільщині через негоду. Зокрема, це населені пункти у Зборазькому, Козівському і Теребовлянському районах. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Василь Трач. За добу на Тернопільщині сталося 3 пожежі. У Шумську зайнялася господарська будівля. У селі Озерна Зборівського району горіла покрівля цеху, у якому проводять забій тварин. І у селі Обич Шумського району вогонь спалахнув в одноповерховому дерев'яному житловому будинку. Там виявили тіло чоловіка 1967 року народження. Він не є власником цього приміщення. Вогонь рятувальники загасили, причини пожежі і матеріальні збитки встановлюють. Також рятувальники розчищали дорогу від повалених дерев у селі Теофипілка Козівського району. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. І нагадуємо, що сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання в деяких будинках Тернополя. А саме з 10 до 17 години за адресами вулиця Тбіліська, вулиця Братів Гжицьких, вулиця Назарія Яремчука, будинки від 38 до 53-го. Повідомила керівник прес-служби «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. І на цьому у мене все. Зустрінемось з вами за півгодини.